Петро і кому? Нарешті щось про нормальні ровери на цьому каналі. Я, наприклад, можу пасти полями, манівцями вправо-ліво. Я, в принципі, можу рекомендувати цей велосипед. Люди, добрий день. Я Бодя, а то не Галя. Ми вже... скільки ми їздимо? Півгодинки плюс-мінус? Ми півгодинки в маршруті. Ми цього не знімали, бо це було важко і можна було вбитися. Але ми вже в якихось срачках дуже лютих, тому що нас вів хто? Петро і кому? Сьогодні у нас така літова покатенька навколо Львова. Їдемо в гарні місця. Будьте з нами. І... як мінімум буде смішно, тому що коли ми з Петром двоє збираємось, то буде щось цікаве. Нарешті ми з'їхали вже з дороги. Виїхали з срачок, з'їхали з дороги. Все гаразд. У нас, до речі, сьогодні випуск на двох прайдах. Туринг. І гравійник. Правда, Петро? Нарешті щось про нормальні ровери на цьому каналі. Ну так. Ми зупинилися в такому гарному містечку, зараз поп'ємо кави, з'їмо щось солодке, тому що ми так дуже слабо поснідали. Я практично не снідав. Ну, в покатеньках можна собі дозволити дуже багато їсти смаколики, тому в покатеньках їжте, а за межами покатеньок не їжте. Петро, що ти хочеш? Хочу забарвати. Що в нас тут? У нас тут морс. Морс журавлиний. А це що? Це заварні чисточки. Так, ми вже перекусили і будемо їхати далі наш маршрут. Куди ми зараз їдемо? Спочатку. Ми їдемо в Оброшино. Ми будемо зараз дивитися на замок, наче, чи на щось якусь віллу, щось типу того. Я не знаю, що це. Потім загуглю і вам скажу. Ми вже там були з Галею, до речі, ми вже катали цей маршрут. Але тепер катнемо ще з Петром. Це було дуже недавно. У мене ще був тоді попередній велосипед. Попередній шолом, попередні зеркальці, дуже багато попередніх речей. Ну, ми погнали, нам треба ще кататись. І у нас тут під Львовом така гарна локація. Ми вже колись з Галею тут бували, зараз ще от з Петром приїхали. Це палац архієпископів в Оброшино. Тут дуже гарно, звісно, нічого не відреставровано. А знаходиться вся ця краса в Оброшинському дендропарку. Петро вже воно фоткає, знімає. Ну воно все таке, в, скажімо так, в жалюгідному стані, тому що воно тримається на чесному слові, все таке стрьомненьке, але виглядає потужно насправді.
вже з'їхали з траси. Я хочу зауважити, що це було колективне рішення. Я його побив. Його зауваження має місце бути, тому що реально по трасі класно, рівненько, але це трошечки не то. Машин, ну як, я скажу, їх багато, але вони є. Але вони так шурують потужно, бо траса хороша. Скільки ми там? 35-30 їхали місцями. От, але знімати там нема що. А контент робити треба. Тут зараз от на офроді. Я, наприклад, можу впасти. Диви, що робиться. Або я. Бо ми двоє просто впадемо, і це вже буде контент. Так, ми десь в полі, не знаю в якому селі. Зараз будемо виїжджати на трасу і їхати в городок. Бо, чесно кажучи, часу в нас сьогодні небагато. Ну як, в мене багато, Петра небагато, він там поспішає по справах. Ми вирішили так швидесенько катнути до городка. Познімаємо зараз городок, напевно, що кави там поп'ємо. І просто по трасі будемо рухатися до Львова. Трохи виїжджаємо на трасу зараз туди, праворуч, там вже траса паралельна, по суті, цьому лісу має бути. Ну що, ми отак якось полями, маніттями вправо-ліво, вліво-вправо. Висилаємо в городку. Так, ну оце от городок. Як нам це вдалося, ми самі трошки шокуються, чесно кажучи. Бачимо, наді комут навіть щось нормально розказує. Комут на сьогодні не цей. Назад їдемо просто по трасі, не по комуту, бо тому що ми цей. Тому що ми не вийдемо сьогодні. Вже приїхали в городок, і я вже тут бував, але кожного разу, коли я сюди приїжджаю, можете написати в коментарях, будь здоровий. Кожного разу, коли я сюди приїжджаю, я завжди захоплююся. Просто подивіться на цей будиночок, що позаду мене. Можете ще раз написати щось в коментарях, або поставити вподобайку, щоб я був здоровий. Тут дуже гарно, тут дуже чисто якось. Таке, наче я навіть не в Україні. Мені здається, що місцями навіть частіше, ніж у Львові. Такий парк у них тут красивий, прям при в'їзді. Ой, тут можуть воронки накакуляти на голову. Але все одно дуже гарно, дуже чисто. Якщо б ворони не обкакували, то все тут взагалі було б ідеально, мені здається. Але і так я шокований. Дивіться на ці дерева. Я не знаю, що це за дерева, я взагалі в деревах не йду. Тут кущі усіляти, різні дерева. Так прийти собі, посидіти, взяти кави. Блін, дуже класно, маленьке містечко. 30 кілометрів біля Львова. Рекомендую вам відвідати його. Тут дуже гарно. Подивіться. Бомба! Майстер-клас по переходам. Екстремальний. Я коли в дитинці форт була яр, дивився, я так не зболівався, якщо цю бабулю. Хотіли десь сісти, але нам ліньки шукати якийсь заклад. Зараз поїмо такої піци, нехай це буде їм реклама. Не знаю, нормальна вона, ненормальна. Потроху що вибирати свою піцу.
я на сторожі велосипедів. Ще підемо в парк, тоді такий гарний парк подивимось. І будемо рухатись до Львова. Наш обід пепсі, піца з чимось там. Я забув з чим. І ще з чимось там. З сиром, з вершками і з куркою. Я ще кукурузку попросив додати. Люблю кукурузку, страшно. Такий у нас обід. Health. Зараз заїхали в парк. Тут позаду мене озеро. Тут так класно співають. Качки. Блін. Ти слухай. Качки і хор. Так, і хор десь в Белині. Що, що ти кажеш, Петро? Що може би з'їхав. Каже, що з'їде вниз. А продовження на Патреоні. Для спонсорів. Зараз нам Петро подарує незабутні хвилини правдивого огляду на свій велосипед. Він там дещо змінював. Не буду казати, що він хотів розповісти, то я хочу, щоб він нам розповів. Шантажем, різними штуками, на свої методи, але то таке. Брав я його беушну. Я другий власник цього велосипеду, але перш за все це в мене було в пріоритеті гравійник, друге це український виробник. І третє, щоб були документи. Ну, відповідно, в цьому велосипеді все зійшлось. З, ну, він в мене вже, мабуть, півтора роки десь, або щось близько того. Змінив я тут певна річ вже резину, яка, бо там була якась кенда, от, яку я поміняв. Сідло і руль. Ну, в принципі, це такі речі, які індивідуальні. Ну, сідушка і кермо це, мабуть, кожен велосипедист вибирає собі сам, бо рідко коли з салону воно вже підходить повністю по анатомічним властивостям. Ну і педалі, звичайно. Я їжу на контактних Shimano 520. Та я всім насправді задоволений, окрім, мабуть, гальм, бо іноді мені не вистачає якоїсь гідравлічної такої модуляції. І якоїсь, ну, при екстреному гальмуванні. Коротше, з гідравлікою мені було просто спокійніше кататись. Не те, щоб мені коли-небудь не вистачало мого там, або гальмівний шлях був завеликий. Але, бо з цим велосипедом в мене був сезон, і я його купив зимою. Відповідно, спокійно відкатав на механічних гальмах зиму. Декілька було падінь, але вони були досить смішні, і переважно, тому що я там не догледів. Тому можу сказати, що цим велосипедом я задоволений. От єдине, що можна було б покращити з заводу, це внутрішня проводка, яку вони змінили, бо в них було 8,3 з одним тросиком зовнішнім. Ну, коротше, я не знаю, що вони поміняли і чому, але вона в мене гриміла дуже сильно, коли я придбав цей велосипед. Перший власник нічого з цим просто не робив, а мене це турбувало, тому що ми знаходимося у Львові багато бруківки. Я відчував себе як цей хлопець на самокаті Bolt, якщо знаєте, як вони гремлять. От, і купив ровер там за умовно щось там $1000 тоді це було, якщо я не помиляюсь, і їздив і гримів. Ну, тобто мені це було некомфортно. Ми з моїм товаришем повністю поміняли цю всю історію, обешумили велосипед. Цього не було з заводу. Оце мені було чуть-чуть дивно. Я не знаю, чи це вже змінилось, можливо, чи присутнє це на ROX 8,3. Вони ніби щось там оновили. Виглядає візуально так само, але велосипед саме про алюмінієву версію я маю на увазі, бо зараз є ще карбонові ROX-и. Я не знаю, чи це змінилось, але такий нюанс в мене був. Це, мабуть, єдине, що з заводу, ну, мені здалося дивним, коли ти купуєш велосипед, він ніби 21-го серійного року або 22-го, 21-го. 22-му я його придбав. І мені здалося це дивним. А так,
Я, в принципі, можу рекомендувати цей велосипед. Що можу сказати по городку? Я вже тут бував, і мої емоції, скажімо так, приглушені трішки, тому що, повторюсь, я вже тут був. Але все одно городок дуже гарний, чисте, доглянуте містечко. Петро теж такої думки, тому це вже дві людини вам говорять, що городок дуже класне містечко. Якщо мене будуть дивитися люди з городка, то знаєте, ваше містечко дуже гарне і чисте, і ви надзвичайно великі молодці. Ви навіть Городок навіть більше мені сподобався, ніж Чернівці. Кавуся. Петруся. Скажи мені два слова про городок. Мені сподобалось містечко і його кольорова гамма. Воно так, принаймні, в цю пору року і взагалі погодні умови, які ми потрапили, воно було дуже гарно і привабливо. Цей парк. Особливо з церквою, який біля, я, на жаль, не знаю, що це, затока або озерце, щось таке, ніби. Коротше, біля ставка якогось, прям дуже класно. Це нагадало мені моє рідне місто, я з Мукачева родом, то мені дуже бракує водойми у Львові просто. Я коли потрапляю в такі маленькі міста, це... Зупинились на водопій, тому що ми плюс-мінус 30 тримали. І для мене це щось таке нове, чесно кажучи, тому що я ніколи так не ганяв. Я себе прям шосиком відчув на хромовому велосипеді. Зупинились трохи, бо важкувато місцями. І жарко, жарко. Так, і жарко. Але класно їде, мені подобається. Я думаю, за годинку вже будемо плюс-мінус на районах. Коротше, отака у нас вийшла катка. Ми задоволені. Зараз починає трошки парити, напевно буде у Львові дощик, ми якраз встигли до дощу. Все класно, класно катнули. За годину ми заїхали на Володимира Великого. З городка це дуже класно, там 25 кілометрів плюс-мінус. Може трошки навіть більше. Так що ми дуже гарно все зробили, дуже з гарними ж краєвидами каталися, з гарними швидкостями. Коротше, все було класно. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм Петра. Петро Балах, він гарний, хороший саксофоніст. Підписуйтесь на мене, на Галю, на всіх підписуйтесь, на Пола підписуйтесь. Все, будьте здорові, всіх благ вам, коротше, опа.